Буде мало контрактників, буде й нова хвиля мобілізації. Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків невдоволений тим, як чиновники та комунальники інформують своїх підлеглих щодо контрактної служби. Мовляв, нині план по набору таких військовослужбовців місто виконало лише на 18%. А якщо їх бракуватиме, новий призов в Україні можуть оголосити вже з 15 квітня. Міський голова наголосив, що за таких обставин у першу чергу до війська підуть саме держслужбовці та представники комунальних підприємств. У наших інтересах всіх разом громадськості комунальних підприємств поширити інформацію щодо можливості контрактної армії. А то роздали афіші, роздали інформацію. Наші комунальні підприємства не виконали доручення наради керуючого справами. Мер нагадав, що зарплата у контрактників коливається в межах 7,5 тисяч гривень і доручив керуючому справами міськвиконкому максимально посилити інформування мешканців щодо можливості несення такої служби. Загалом в Івано-Франківську відбулося вже два відправлення охочих служити у Збройних силах на контрактній основі. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.